У Старому Криму російські силовики після обшуку в будинку затримали кримського татарина Нарімана Аметова, повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність». За інформацією активістів, у будинку Аметових вилучили всі телефони та приставку для телевізора. Офіційних коментарів окупаційних силовиків наразі немає. 14 грудня, буквально 3 дні тому, у селищі Приморське, Феодосія, російські силовики затримали 23-річного кримського татарина Куртумєра Чалгозова. У затриманого забрали телефон. На момент обшуку в будинку перебували всі члени родини Чалгозова, батько, мати і 2 молодші сестри, одній з яких 7 років. За інформацією родичів, обшук розпочався о 5:50 ранку. Нарімана відвезли о 6:30 ранку, ще до завершення слідчих дій у його будинку. І обшук тривав без його присутності, у присутності його дружини. Самого Нарімана вивели через заднє подвір'я. І про те, що його немає в будинку, громадськість дізналися вже після завершення обшуку. Ну і затриманого Нарімана Аметова підозрюють у причетності до диверсії на газогоні в селі Перевального. За це саме закидають і першому заступнику голові Меджлісу кримськотатарського народу Наріману Джелялу, якого затримали проти ночі 4 вересня. І вже 3 місяці він перебуває за ґратами у Російській Федерації. Відбулося це одразу після того, як Наріман виступив на саміті Кримської платформи в Києві. О 6:00 годині прийшли, зачитали постанову про обшук, нібито чоловік причетний до вибуху у Перевальному. Його забрали ще до обшуку, куди не відповіли. Сказали, що скоро приїде. Чинити опір агресору у разі відкритого нападу Російської Федерації в той чи інший спосіб готова половина українців, кожен третій зі зброєю в руках. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування Київського міжнародного інституту соціології. Воно проводилося в проміжок між 3 та 11 грудня. У грудні 2021 року КМІС в рамках «Омнібусу» ставив респондентам запитання. У разі здійснення збройної інтервенції з боку Росії у ваше місто чи село, чи вдалися б ви до якихось дій, і якщо так, то яких саме? Загалом результати опитування засвідчують, що українці чинитимуть опір російським інтервентам. У цілому кожен третій респондент 33,3% готові чинити збройний опір. Готові опиратися шляхом участі в акціях громадського опору 21,7%. Загалом одним або іншим способом чинити опір готові 50,2% українців. Події навколо України. Всі ці пропозиції Російської Федерації, зокрема ті, які вже оприлюднені на їхньому сайті до Заходу у вигляді можливих угод між НАТО і Росією та Сполученими Штатами Росії, обговорюємо з Валерієм Клочком, політичним аналітиком, який прямо зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Валерію. Добрий вечір, вітаю вас. Мабуть, ви теж ці російські пропозиції, які вони прямо на сайт виклали, до обговорень зі своїми партнерами, ви бачили досить зухвалі вимоги до Заходу, аж до того, щоб не розміщувати свої війська в тих країнах, де їх не було до 97-го року, а фактично йде не тільки про Україну, а цілу таку смугу безпеки, включно з усіма країнами Східної Європи. Як вам реакція з Заходу на ці пропозиції? Ну, загалом мені цікава була б взагалі історія із реакцією ще після переговорів Байдена-Путіна, коли практично відразу з'явилася ідея від Кремля про те, що НАТО має юридично закріпити в якийсь спосіб неготовність долучати до свого альянсу Україну. Тому по всій дальшій позиції Російської Федерації вони чітко вказують на те, і для мене вони не є дивними, що Росія не буде зупинятися в прагненні зупинити в будь-який спосіб можливість навіть гіпотетичного розміщення чи військ НАТО, чи поширення альянсу на схід Європи. Тому, звісно, що це все в парадигмі і в політиці Путіна. Готовність вступати з Росією в діалог – це поступка? Чи яка частина висловлювань західних лідерів є справжньою? Там, де вони чітко кажуть, що ніяких червоних ліній не сприймають, відкидають, і це справа лише 30 партнерів і України, чи там, де вони готові про щось говорити з Росією на ці пропозиції?
Ну, знову ж таки, я про червоні лінії, знову ж таки, відношусь до цієї всієї історії доволі не те, що скептично, а з політехнологічної точки зору. Тому що, як правило, почалася ця риторика щодо червонолінійців, зараз таке поширене поняття пішло, або несприйняття позицій, його перевели просто в політичну площину і політичну боротьбу. Фактично в Україні сьогодні два лагери, два табори. Одні за Схід, одні за Захід. Якось за Україну забувається. І нас вивалюють фактично цю дискусію, яка почалася, початок її ще з 2006 року, коли в парламенті літали кульки під стелею. Тоді партія регіонів дуже такий цікавий спосіб, без перебільшення цікавий, відреагувала на заяву, підписану Ющенко, Тимошенко, Януковичем, саме до НАТО щодо можливого набуття ПДЧ і членства в НАТО. Це викликало неабиякий ажіотаж українському політикам, і з того часу фактично тема НАТО не НАТО дуже активно педалюється і мусується. І сама позиція про набуття членства Україною в Альянсі, в Грузії так само ще в 2008 року, пам'ятаємо війну, це все стало питанням протистояння Росії і Заходу. Так склалося, на превеликий жаль, що Україна знаходиться саме на цій межі цього протистояння. Тому, звісно, що всі ці позиції, про які ми говоримо, називаємо червоними лініями, а згадаємо, що про червоні лінії говорили ще навіть після 2019 року, після Паризького комуніке, коли активна опозиція протестувала під стінами саме на банковій адміністрації президента, офісу президента Зеленського вже. Тому тут воно десь все перекликається, але загалом просто треба розуміти, що Росія ніколи за визначенням не сповідувала і не буде прихильною як наступник Радянського Союзу, попри те, що вони навіть колись подавали заявку НАТО, не буде сповідувати політики того, щоб зблизитися в якийсь спосіб з Північно-Атлантичним альянсом. Тому що так склалося історично, що вони себе вважають послідовниками Радянського Союзу, наступниками, спадкоємцями, а блок НАТО свого часу був саме і створений як блок протистояння поширення комуністичних ідеалів комунізму в країни Західного світу. Тому історія дуже давня, вона так раптом не припиниться, і дійсно нам треба усвідомити, що протистояння Росії і Заходу саме через НАТО, воно буде завжди визначальним і основоположним. І не випадково, буквально вчора під час зустрічі Зеленського і Яна Столтенберга, генерального секретаря Альянсу, прозвучало питання щодо можливого членства України, на що відповідь ми знову не отримали. І відповідно і Україні потрібно зробити відповідні висновки про те, що найближчим часом просто треба займатися укріпленням армії, налагодженням дружніх, тісних зв'язків із країнами Північно-Атлантичного альянсу, співпрацею з НАТО, але полишити риторику, тому що вона нам нічого вона кращого не дає. Ми повинні готуватися до можливої військової агресії з боку Росії і показати і Росії, і всьому світу, що ми до цього готові. Не просто на словах, а насправді готові. Ми звалилися, знаєте, в таке політиканство навіть з НАТО. Що ви називаєте половина країни за захід, бо останнім часом, останні роки ці половини не країни, політиків. Одні політики за схід, а інші за захід. Я говорю саме про політиків. А в якому вигляді за схід? Що означає для наших За Росію. І ви вважаєте, що у нас в політикумі половина таких? Я не сказав, що половина. Одні політики. Ще раз, я вас дуже прошу. Одні політики, один табір виступає за просхідний, проросійський напрямок, інший табір виступає за прозахідний напрямок, проєвропейський, проштатівський. Свого часу з абсолютно центристської ідеології Зеленський йшов до влади, але після приходу абсолютно змінив свою риторику на прозахідну. Що тоді може бути не просхідна, не прозахідна, а от така процентристська? Яке б вона мала продовження, ця політика? Питання дискусійне, велике. На сьогоднішній день деякі політичні сили намагаються доєднатися до цієї ніші, зайти в неї. Я бачу на сьогоднішній день поки що два політики, які намагаються позиціонуватися на цьому полі. Це Мураєв, але він все-таки вивалюється про російську риторику, вона абсолютно очевидна. Можливо, її буде притримуватися Разумков своєю майбутньою політичною силою. Знову, я поки що говорю це з великою натяжкою. Але це все, що стосується персоналізації, можливо, центристського руху. Якщо говорити про ідеологічні засади, то це набагато ширший аспект, який повинен стосуватися виключно україноцентристських питань,
питанні набуття членства в військових альянсах та набуття членства в Європейському Союзі. Тому що, на превеликий жаль, в порівнянні із 2008-2009 роком, коли почався діалог про укладення угоди про асоціацію, після її підписання, політика Заходу по відношенню до України, особливо в умовах ведення війни з російським агресором на території анексії Криму, вона суттєво змінилася. Не випадково я щойно згадав заяву НАТО, яка фактично повторюється від часів Бухарестського саміту продовж 13 років, і вона не змінюється. Так само це стосується і питання, знаєте, такого державного цинізму країн Європейського Союзу, що стосується завершення проєкту «Північний потік-2», який дуже серйозно вдарив по нас, правда, вдарив. Я не бачу тут поступального руху, який би, наприклад, був спрямований на те, щоб Україна ставала більш економічно потужною. Тому, дійсно, в цій частині треба думати нам, як зберігати позиції, які прописані в декларації про державний суверенітет України 91-го року. Ну, а бачите, все ж таки у Зеленського є ініціативи, які не тільки прозахідні. От він збирається провести саміт Ердогана і Алієва в Києві. Да? Запросив він прямо в Брюсселі цих двох лідерів на цей саміт. Я так розумію, це Азербайджан з Туреччиною ми можемо сприймати як вже якийсь так сталий альянс після Карабахської війни і після виступів Ердогана в Шуші, і те, якби Україна нібито от виглядає, намагається в цей альянс третьою країною війти. Окрім того, є там ініціативи Люблінського трикутника. Окрім того, є ініціатива оцих країн. В принципі ж не всі навіть в альянсі, країни, які і одночасно в НАТО, і одночасно в Європейському Союзі, вони теж не всім задоволені. Є Бухарестська дев'ятка, да, яка все ж таки вона прихильніша до України. І майже всі країни Бухарестської дев'ятки вже підписали принаймні двосторонні ці угоди про підтримку європрагнення України. І там є, наприклад, не тільки наші сусіди, а Словенія і Хорватія, да, з Балканського регіону. Як ви оцінюєте ці інші альянси, які поза великими альянсами ЄС і НАТО, і поза такими гравцями, як Німеччина і Франція насамперед? Виключно позитивно. Я про це говорив вже неодноразово, навіть попередні роки, і в цьому треба сказати, віддати належне владі чинній, навіть за часи очолювання уряду Міністерства закордонних справ Кулебою зроблені певні кроки, підписані двосторонні угоди з країнами, які ви називаєте. І дійсно позиція України в частині створення подібних союзів вважає абсолютно правильною. От буквально 15-16 числа проходить саміт Східного партнерства, який дуже дивний, як на мене, тому що фактично сам Європейський Союз відмежував можливість фізичного розширення Європейського Союзу на схід Європи ще з 2009 року, коли це Східне партнерство було зафіксоване. На жаль, ми навіть втратили одну країну з цього Східного партнерства – Білорусь, але разом із тим 5 країн, які залишаються сьогодні, це також один із альянсів, який може слугувати в тому числі російській агресії, просуванні російського світу на захід Європи. Однозначно так. Так само яка ініціатива, яка стосується створення будь-яких союзів в противагу Російській Федерації і поширення російської експансії на захід Європи, на євразійському континенті, вона буде плюс. Це певна система стримувань противаг. Але я б не малював би ілюзій для себе, що ми в цей спосіб зможемо або долучитися до Європейського Союзу, або там протистояти дуже ефективно поширенню російської агресії на різні країни Євразійського континенту. Можемо, але чому я про це говорю? Якщо говорити в контексті можливого набуття членства України в ЄС, про що ви, власне, говорите, де низка країн підтримала наші прагнення, ми підписуємо ці всі угоди двосторонні, меморандуми, заяви, це все супер, класно, але треба не забувати, що Європейський Союз ухвалює рішення дуже непросто. І часу, коли ми можемо прийти до позитивного для нас рішення, як набуття, наприклад, членства, це може пройти і 10, і 15, і 20 років. Тому що Євросоюз заявляє чітко свою позицію. Він не збирається розширюватися на схід. Принаймні поки що. В найближчій перспективі. Допоки там основні позиції займатимуть країни старої Європи, як ви слушно зауважили, Німеччина, Франція, Італія, Австрія, то нам поки що не варто розраховувати на те, що ми станемо повноправними членами. А подібні союзи, вони дійсно нас укріплюють. Але це ніяк не стосується
ну я точніше не бачу прямого впливу і залежності, що це якось формує внутрішньоукраїнський порядок денний. Назовні так, це дуже добре. Партнери нам потрібні, але це не про внутрішню політику. Так тоді на внутрішньоукраїнському порядку денному не вистачає чого? Саме артикуляції такої процентристської позиції без риторики про західної, це ви маєте на увазі потребу? В моєму переконанні на сьогодні саме так. Тому що якщо проаналізувати електоральну карту України і кількість українців, які сьогодні віддають свої голоси за проросійські сили і за прозахідні сили, то загалом їх скласти докупи це не буде навіть і 10 мільйонів осіб. В той час, коли у нас виборців понад 30 з лишнім мільйонів чоловік. От скажіть мені запитання таке риторичне. 27 мільйонів латентних виборців, які не йдуть на вибори і не голосують. Це про що? Хто задовольнить їх електоральні подавання? Хто задовольнить їхні політичні прихильники? Хто їм дасть платформу для того, щоб вони долучилися до державотворчих процесів? Можливо, для цих 27 мільйонів питання НАТО, Європейського Союзу взагалі не є першочерговим і пріоритетним, а можливо вони не артикулюють взагалі. Я про це як власне говорю. Тому для них сьогодні жодна з політичних сил в Україні не формує той порядок денний, який би відповідав їхнім запитам. Тому що фактично їх не вивчають. Чому це робиться? Тому що нинішнім політичним силам, які в абсолютній своїй більшості представляють старі політичні еліти, вигідно, щоб українець не ходив на вибори. Якщо брати, наприклад, аналіз виборів, які відбулися, місцевих виборів у 2020 році, там дуже з'явилася така цікава нова дефініція, як агрегований рейтинг політичних сил по Україні. Тобто загальний, нібито середній зріс. Хоча раніше таких там даних ЦВК і фактично влада офіційно не публікувала. Так от, за переможця виборів на тих виборах у 2020 році за «Слуг народу» проголосувало, які позиціонували себе як проєвропейські, прозахідні політичні сили, проголосувало приблизно 1,5 мільйона чоловік. За проросійські політичні сили, які були представлені опозиційною платформою «За життя», проголосувало близько 1 мільйона осіб. Українці в абсолютній більшості не довіряють ні тим, ні тим. Так, ми можемо говорити про інші політичні сили, роздріблення голосів, але разом із тим сьогодні і ця тема, вона залишається, як на мене, дуже важливою для того, щоб по-іншому представляти Україну і назовні, залишаючись партнером Європейського Союзу, розвиваючи торгові відносини на взаємовигідних умовах. Я на цьому наголошую, бо яскравий приклад тому буквально вчорашній ухвалений в парламенті закон про так звану локалізацію. Я її називаю так званою, бо фактично єдиною правкою «Слуги народу» повністю помножили на нуль саму ідею закону. Вони вивели з-під дії цього закону всі країни, які входять до Світової організації торгівлі. Всі, уявіть. В чому тоді сенс? Немає сенсу в цьому документі. Тобто ми залишилися під серйозним впливом лобістів, в тому числі і Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, але зовсім не вболівали за українського виробника. Це вже до предмету, до конкретного питання. Так само в інших всіх аспектах треба будувати політику таким чином, щоб вона в першу чергу була проукраїнська. Ну, а на місцевих виборах у нас відбулося дещо інше. У нас фактично перемогли партії мерів, да? І у нас децентралізація 2015 року, яка почалася, призвела до того, що у місцевих бюджетів з'явилися великі гроші. І ви ж бачили по зрізу, якщо не брати з загальноукраїнських партій, до речі, більш-менш успіх партії «Батьківщина», до речі, в них, то по всіх більш-менш великих містах і обласних центрах це такі партії, знаєте, Суми, Сумчани, Чернігів, Чернігівчани, там удар стала Київ, удар став столичною політичною силою, яка взагалі не має майже рейтингу по Україні, але має перший і великий рейтинг в столиці. Да? Так само в Одесі, так само в Дніпрі, будь-які, так само в Харкові, «Самопоміч» повернулася до свого, скажімо, львівського початку. У нас відбулася просто регіоналізація фактично політичних сил, чого не передбачено в законі. Да. А друге, що наостанок хотів би спитати, є такі взагалі, знову до міжнародного повертаюся, екзотичні прояви солідарності з Україною, як спільна заява там Косова і Албанії про готовність захищати Україну збройно. Тобто, бачите, є і такі варіанти. Ми просто розуміємо, що в албанців
особливе ставлення до Сполучених Штатів Америки і до протистояння Росії. Хоча ми не визнаємо навіть Косово як країну досі. Але вони за нас будуть воювати, да? Да. До речі, чи не привід це все ж таки почати визнавати Косово? Я не поспішав би з цим питанням, доволі тонке, тому що ми знову ж таки повинні не забувати, хоча я і говорю про українську центричну позицію, але не забувати про партнерські зв'язки із Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, які донині залишаються нашими партнерами, однозначно так. Інша справа, що вони мало для нас роблять, ну скажімо так, не зовсім достатньо допомагають в тій мірі, які би ми хотіли. Так, ну знову ж таки про НАТО і про ЄС ми вже щойно детально розбирали. Тому з подібними визнаннями я б не поспішав би. Валерій Клочко, політичний аналітик, говорили про всі ці події навколо України, які відбуваються з пропозиціями російськими щодо червоних ліній нової безпекової угод між Росією, Північно-Атлантичним альянсом і Росією і Сполученими Штатами Америки. Екзотично, не екзотично, але Росія дійсно збільшує ставки і вимагає не тільки неприйняття України і, зокрема, Грузії до Північно-Атлантичного Союзу, а також вимагає від Сполучених Штатів не розміщувати додаткові військові сили в країнах, яких не було до 97-го року. Нагадаю, що 97-й рік – це ще до приєднання до Альянсу і країн Польщі, Чехії і Угорщини, а також велике розширення, яке потім відбулося ще й у 2004 році з приєднанням решти країн як на Балканах, так і країн Балтії